Наступні наші матчі команда сьогодні проведе на стадіоні України свій товариський матч о 18-й годині з професійним футбольним клубом Львовом. Повернуться хлопці на базу, розташування базу. В п'ятницю знову ж таки в нас виїзд в Хмельницький, гра з Поділлям. І в суботу другий тренувальний, навчально-тренувальний збір завершимо грою з дублем Шахтаря в селищі Щасливе.